Конституційний суд України визнав законним указ президента України Володимира Зеленського щодо розпуску Верховної Ради. Нагадаємо, раніше рішення ухвалили 20 червня під час закритого засідання. Тож парламентські вибори в Україні мають відбутися 21 липня. Частина політиків таким висновком задоволені, а є ті, хто рішення Конституційного суду України ставить під сумнів. Це машина часу. Те саме відбувалося у 2010 році. Тоді під тиском Януковича Конституційний суд, наплювавши на Конституцію, створює так звану коаліцію тушок, а після цього він взагалі без волі українського народу змінює українську Конституцію. В майбутнє закладена бомба для наступного парламенту, для чинного президента, коли суспільна так звана доцільність, а це коли рейтинг падає, а у політиків він швидко зростає, рейтинг, і ще набагато швидше падає. Вимагає того, щоб замінили ключові державні інституції. Що станеться через рік, коли в новообраного парламента рейтинг буде недалекий від рейтингу сьогоднішнього парламента? Так само порушуючи Конституцію його розпускати? Чи що станеться з президентом, якщо рейтинг президента не буде відповідати соціальним і суспільним очікуванням? Його також супереч Конституції відправляти в імпічмент? Наступним рішенням Конституційного суду повинно би стати скасування Дня Конституції, який ми повинні відзначати за декілька днів, так як Конституція для них ніщо. Але Конституція є основою української держави. Вона потрібна Україні і кожному українському громадянину. І ми її зобов'язані захистити на наступних парламентських виборах.